наша задача в будь-якому місті, на передньому краї, в базових таборах підрозділів створити атмосферу цієї родини, військової родини. Рідні за нас не переживали, щоб рідні за нас тільки раділи. Прославляються пасхиці, життя. До військових ми приїжджаємо завжди для того, щоб поділитися радістю Христового Воскресіння, поділитися надією, поділитися вірою, для того, щоб вселити в кожного військового впевненість в те, що ми також є з ними. Кожен веде свою боротьбу, кожен має свій, скажімо, в лапках блокпост, свою позицію, але це наша спільна справа. Кожен це робить так, як вміє. І остаточно ця наша боротьба – це боротьба за добро, боротьба за любов, за милосердя. І остаточно боротьба за Царство Боже. Це те, що ми прагнемо, чого прагне кожне наше серце. Це те, задля чого Христос народився, вистраждав, переніс хрест. І задля чого він також воскрес. Ми приїхали також, щоб від імені всіх вірних, всіх людей з Тернопільщини, Івано-Франківщини, Львівщини привітати всіх військових, тому що вони несуть важкий обов'язок охорони рідної землі, її захисту і оборони від ворога. Сьогодні ми вирішили завітати на запрошення командира цієї військової частини, привітати наших давніх друзів з таким світлим, добрим, гарним святом, як Великдень. До цього свята ми готувалися заздалегідь. Діти готували вірші, вивчали пісні, танець, листівочки заготували і такий привітальний плакат підготували з Великоднем, щоб привітати наших друзів, славних захисників. Дякую святим отцям. Діти, дуже дякую вам за ваші привітання. Раді схід і захід разом, і Україна єдина. Тому дуже я рад був обняти цих дітей, і вони раді. Слава Україні, героям! Слава!